Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми малюємо сонячні весняні крокуси по-вологому. Використовую я целюлозний папір Смілтарніс і фарби роса акварельні. Змачую папір з обох сторон. Трошки треба дати час, щоб волога пропиталася в папір. І будемо приступати до роботи. Із фарб я використовую кадмій жовтий, кадмій оранжевий, лавандову, ультрамарин та зелену темну. Ви можете брати ті фарби, які у вас є наявності, щось із таких схожих відтінків. Трошки додаю золотистої койди. І починаємо наносити по-вологому основні плями, основні тонові заливки і фон. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити лайки, вподобайки. Натискайте на дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення про мої нові відео. І пишіть ваші коментарі. Буду рада їх почитати. Тож, починаємо роботу із самих бутонів. Задаємо тоновий відтінок від блідого такого жовтого до таки насиченого помаранчевого. Додаю трохи там червоних кольорів для різноманіття кольорів. Це такі самі саме такий наш основний акцент на цих квітах, тому трошки ми на них зосередимось. Для фону я використовую лавандову. Трошки можна і додати цей заміс, який вже ми маємо, і наносити фон, поки все вологе. Пензлик в мене такий досить широкий, і такими швиденькими широкими мазками обкантурюю ці наші бутони навколо бутонів і робимо фонову заливку. Десь трошки кармінової додати, десь більш теплих відтінків, десь більш ультрамаринових, холодних відтінків. Холодні відтінки більше донизу листа, де такий буде натяк на сніг. Мазочки накладаємо в будь-якому порядку, в різних напрямках. Можна зробити набризк койде для цікавості. Щоб зробити натяк на сніг, я ще використовую серветочки, такі м'якенькі серветки бумажняні, паперові. Не полотенця, які я завжди використовую для витирання пензликів, а такі серветочки. І трошки таким рухом койде обмакую фарбу. І воно создається ефект снігу.
трошки не забуваємо додати часу, щоб цей слой трохи підсох, щоб можна було малювати далі. Поки ще трошки вологе, можна зробити натяки на листячко. Але я спробувала, і папір ще досить тримає вологу, тому перестала продовжувати працювати з листями. Повернемося до них потім, коли папір висохне трохи. Можна трошки ще додати набризк після того, як серветочкою вимили деяку фарбу. І вже папір трохи впитав воду, трохи підсох, пройшов деякий час, і можна трохи кое-де повимивати зайву фарбу, зробити такий натяк на сніг, що він відблискує, десь тіньові частинки залишити, десь оконтурити, вимити таким полусухим пензликом. Кое-де вимивається. Також можна додати чистої, набризкати чистою водичкою, щоб додати ефект мерехтіння. Ось водичка почала діяти, роздвигає нашу фарбу. І далі ми підсушуємо лист. І тепер вже можна працювати листячком від крокуса. Використовую зелену, додаю до неї ультрамарин, а також і помаранчеву якусь для більш теплих відтінків. Ультрамарин для більш холодних відтінків. І такими м'якими розтіканням робимо листячко, натяк на листячко. Хай воно собі трошки там розтікається, задає такий тоновий ефект. А потім ми ці листячка ще зробимо більш точними. Тепер будемо працювати над бутонами. Робимо насичений заміс і тіньової частини відпрацьовуємо з окремими лепісточками. Десь карміновий можна додати для додання тону. Не забуваємо користуватись водичкою, щоб края не були жорсткими. Десь можна відмити, зробити натяк на пелюсточок. Відокремлюємо інші пелюстки один від одного, робимо деякі акцентики кое-де.
деякі місця ми повернемося ще, будемо допрацьовувати, коли фарба ляже в папір, трохи висипнеться, і там треба буде додати акценти. Ну, наразі працюємо тим, що є. Папір зверху вже майже трохи підсох, він вже нема на ньому вологості, а із зворотньої сторони папір досить вологий. Цей папір смовтані досить чудово тримає вологу. На ньому зручно працювати по вологому, бо інші марки папіру целюлозного висихають досить швидко, тому враховуйте свій час. Розмір цієї роботи невеликий в мене, 15 на 20 сантиметрів. Тому займає, скажімо, не так багато часу на малювання і використовуються такі неширокі пензлі. Бо при розмірі роботи більшої, то треба використовувати і пензлі більші по розміру. А тут розмір із таких десь четверочка, двоєчка такого плану. Ось уже у нас є об'єм на квітки, і на нижньому бутоні вже вирісувався об'єм. І можна зайнятися вже акцентами на листячку. Навколо бутонів більше зробити акцентів. Більш прорисувати листячко, а те, що по краях, то можна такими ударчиками, акцентиками на цьому зупинитись з цією роботою.
Для більш детальної роботи використовую білочку, двоєчку. І вже можна, папір вже майже сухий зверху. Ну і знизу вже трошки підсох, то можна вже використовувати більш таку детальну роботу. Робити такі акценти. Тоненьким пензликом. І ще додам акцентів на листочку. І треба додати тінь до знизу біля снігу тіньову. Робота ця ведеться по всьому малюнку, не окремими частинами, а повністю по всьому малюнку, щоб де додати акцент, де виділити, де додати темних кольорів, де більш
зробити більш світла частину, щоб вона засіяла. Тобто робота ведеться повністю і по бутонах, і по листю. По всьому папіру. Додаємо тіні, використовую виноградну чорну до невеличких акцентів тіньових. Невеличкими ударчиками точечними ставимо акценти. І третє. Переходимо до тіньової в той ямки, де росте сама квітка. До виноградної чорної додаю кармінової. І ще потім додам ультрамарину. І малюємо фактуру снігу підтаявшого. Робимо малюнок з того снігу. Бо він має такий рваний край, то ми робимо такий натяк на цей крайочок. Десь мені ще хочеться додати тіні на самому нижньому бутону. Нижні частинки його. І списати з тінню, яка йде від снігу. Можна ще додати десь якісь акценти, де фарба війшла в папір і треба висвітлилась, і треба її більше акцентувати. Роблю фактуру снігу, пальчиками знімаю зайву фарбу, допрацьовую саму ямку, уплотняю тон самої ямки і роблю також
Не забувай робити малюнок самого краю снігу. Десь списую, а десь залишаю край більш такий рваний, жорсткий. І зайву фарбу можна пальчиками трохи розмити, зняти. Ще мені хочеться додати тону біля ліпістка. Самого світлого верхнього, зараз я до нього повернусь і зроблю більш темний фон біля нього. Буду використовувати ту же лавандову. І цей крокус стане ще більш яскравим, ще більш таким освітленим, сяючим. Проходжусь по краю лавандової і розмиваю потім фарбу водичкою, щоб не було жорстких країв. Можна ще трошки утемнити біля самого краю. І також розмити водичкою. І наш бутончик став ще більш таким сонячним. Робота майже виконана. Дякую всім, що були зі мною. Рада буду бачити вас знову на моєму каналі. Всім гарного дня. Бай-бай!